цьому році буде дуже таке масштабне святкування, і родзинкою цього року проводів зими стане перший у Чернігові фестиваль борщу, де два заклади харчування будуть змагатися між собою у приготуванні 100 літрів борщу. Я думаю, що кожен на цьому святі знайде для себе щось цікаве. І, звичайно, це виставка снігових фігур від дітей, від школярів. Вони вже будуть у четверг ліпити у міському парку культури і відпочинку ці фігури. І всі бажаючі, навіть дорослі, можуть прилучитися у четвер, у п'ятницю.